早前俄罗斯中国籍雇佣兵赵瑞虽然挂了，但他的队友小强仍然活着，许多网友给他起了一个外号。Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякую, що підписані на канал Соколова. Сьогодні говоримо про іноземців, які в обмін на громадянство і на гроші, які для них є величезними, з огляду на те, в яких умовах вони жили до того, як заробляли, ідуть воювати за Російську Федерацію, вмираючи на фронті. Про сомалійців і ексклюзивно китайців зараз вам розкажемо. Поїхали! Отже, друзі, на війну Росії проти України терористи вербують найманців із Куби, Лівану, Сирії та Африки. Зараз у Тіктоці активно шириться відео китайців, які воюють на боці Російської Федерації. Ось, наприклад, один із освободітелів робить розпаковку новогоднього російського пайку. Hello, покажи, що ми сняли. Тан-тан-тан. А є що? О, сей. 这是一张部队的明信片吧，我也不知道是什么，这是什么咖啡，那这是罐头，干锅小吃，好吧，新年礼物慰问就长这样。这是一个链子，应该是。Як це працює, друзі? Аби спростити процес надання громадянства іноземцям, які згодні воювати, 4 січня Путін підписує указ, згідно з яким громадянство Російської Федерації надається тим іноземцям, які укладають контракт із Міністерством оборони на термін не менше, ніж рік. Громадянство також можуть отримувати члени родин найманців. Відповідно, заяву розглядають не 3 місяці, як раніше було, а всього 1. Тобто Путін робить все, аби мобілізація живого м'яса відбувалася якомога оперативніше і системно. Із такою політикою згодні не всі представники країн, які вирішили воювати на боці Росії. От нещодавно на Запоріжжі, моєму рідному, до полону ЗСУ потрапив непалець. Він запевняє, що до Російської Федерації прибув як студент і коли не зміг оплатити навчання, приєднався до військових вбивати українців за гроші. And you return back your country, go back. And I don't want to go there, I just on money here and I have no other choice, and then I am joined to military. No, not give money, just 4,000 rubles. Give money 1 month, 20 days. Just only one, give 4,000 rubles. But he told 1,500,000 money give per month salary, but they don't give me. Тепер Непал намагається захистити своїх громадян від укладання контракту із російською армією. Ця країна просить Москву негайно відправити всіх непальських солдатів назад до їхньої країни, а ще виплатити компенсації родинам, в яких загинули непальці, які воювали на боці росіян. І це, друзі, зовсім не всі історії. Минулої осені на Кубі сколихнув скандал, пов'язаний він із тим, що двоє кубинських юнаків поскаржилися популярному блогеру про те, що їм обіцяли роботу на будівництві, але просто з аеропорту їх відвезли до призовного пункту на території Російської Федерації і примусили підписати документи російською, якою вони не знають, відповідно, що там в документах неясно. Зараз багато жителів Карибської країни переїжджають в Росію через економічну стагнацію та невизначеність вдома. Члени банди активно вербували кубинців, які проживають у Росії на війну проти України. В обмін їм пропонували громадянство РФ. Інші учасники злочинної організації шукали бажаючих отримати російські паспорти прямо на острові. І ось буквально днями у полон до українців потрапив громадянин Сомалі Мохамед Аділа, який воював проти українських бійців в рядах армії Російської Федерації. Він поскаржився, що російські загарбники постійно з нього знущалися та принижували.
Аділа розповів, що в складі 3-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації є щонайменше 3 громадянина Індії. Іноземні найманці раніше не мали досвіду служби у силових структурах, втім разом з росіянами виконували бойові завдання. І, схоже, найближчим часом Російська Федерація не припинить залучати іноземних громадян із країн, в яких важко заробити подібні гроші, а ціна життя мінімальна, адже російські дружини, російські вдови, російські матері вже не вперше б'ють на сполох. Невдоволення з приводу СВО, а вірніше наслідків СВО в російському суспільстві, якщо можна його назвати так, бо це населення насправді, а не суспільство, зростає. Зараз вам покажу свіже відео, в якому деякі дружини вже звертаються до президента Росії, бо терпець їхній увірвався. Хто зробили наші мужчини, чим вони провинились перед цією родиною? Что они там, в окопах? Мой муж с февраля находится непосредственно в окопе. Никакой ротации он не видел. Мой брат тоже никакой ротации не видел. Что сделали их мужчины вам? Нешановні дружини, а просто тупоголові курки, доведеться розхлюбувати руками. Адже кров не тільки на руках Путіна, але й на руках ваших чоловіків і вас самих. Ну, а кара наступає просто зараз, коли сотні тисяч ваших чоловіків гинуть і удобрюють нашу українську землю. Всі, хто піде на нашу землю зі зброєю, від неї і загине. Відомий постулат націоналістів. Друзі, шлю вам сердечки, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи може оця невдоволеність російських жон і матерів досягти великого масштабу у вигляді протесту? Чи можливо таке на території Росії, коли мова вже не про те, що в холодильнику, а те, що на могилі твої рідні, твої близькі, твої кормільці? От цікаво, чи вірите ви в те, що на Росії можливий бунт? Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, поставте лайк цьому відео. Бачимо, що частина із вас не є підписаними, то зробіть це, тут свіжі новини щодня. Ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео є всі способи допомогти нам створювати відео. Обіймаю вас, друзі, слава Україні, до зустрічі завтра.